10 липня в Пирятинському районі стартувала жнивна кампанія. Проте тривала лише до 18 липня. На заваді стала негода. Який врожай вдалося зібрати аграріям та які наслідки буревію – дивіться далі. Першими вивели техніку на поля для збору врожаю товариство ПКЗ «Агро» та фермерське господарство «Берегове». Протягом тижня аграрії обмолотили 50% засіяних площ ранніми зерновими культурами. Отже, в нас озима пшениця. Із 8200 гектарів змолочено 4000 гектарів. Середній урожай – 50 центнерів з гектара, що майже на 10 центнерів вище, ніж минулорічний. Але нижче, ніж за останні 3 роки. Середній за 3 роки. Традиційно вище середнього районного показника мають такі господарства, як ТОВ ПКЗ «Агро» – майже 67 центнерів з гектара, ТОВ «Крячківка Агро», ПП «Крячківка Агро Плюс», ТОВ «Давидівський Дар», ФГ «Вікторія Агро» – десь близько 60 центнерів з гектара. 18 липня негода, що вирувала Пирятинщиною, зупинила жнивні роботи. Сильна злива, град та вітер забрали в господарств від 20 до 70% врожаю. Згідно оперативних даних наших, прогнозується наступний обсяг втрат по основних культурах. Отже, ранні зернові зернобобові культури постраждало більше 2000 гектарів, що становить 23%. Втрати урожайності становлять від 20 до 50%. Зокрема, 965 гектарів озимої пшениці ПОТОВ «Агрофірма Куйбишево» очікувані втрати 50%. 200 гектарів гороху по ПКЗ «Агро» втрати 20%. Це для прикладу. Так. Набагато сильніше пострадали невеликі діляночки наших громадян. Така біда. Кукурудза на зерно постраждала площа 6 тисяч гектарів, 40% посіву, втрати від 30 до 80%. Найбільші такі втрати – це в районі села Вишневого, де буревій котився на Білоцерківці. Як уже сказано, 50% ми вже все-таки зібрали і по непоганому урожаю. Хай ми втратимо там іще певну частину, але на рівні минулого року, я надіюся, що ми урожай соберемо. Держава пропонує аграріям страхувати посівні площі. Основною умовою є державного відшкодування є страхування посівів. А в нас така ситуація, що за стільки років опадів не було в нас великих, що ми відвикли як і від цих всяких аномальних опадів, так і від страхування СГ культур. Наш департамент агропромислового розвитку Полтавський запросив у нас дані, вони зібрали дані. Сьогодні вони очікують делегацію з Кабінету міністрів, будуть щось напрацьовувати, щось вирішувати. Але я знову повторюся, краєугольним каменем буде саме страхування посівів, чого в нас дуже мало. Ну, є такі господарства в районі, які застрахували посів. Погодні умови досі не дозволяють сільськогосподарським підприємствам відновити жнивні роботи.